приблизно тут. Тобто тут були рослини народ такі, що вони не давали тому тут робота ніяка не робилася, ніякі роботи. Лиш робили там, то ми знали, що вони тут є. Того, що казала та бабка, що тут жила старенька, та. Вона вже вмерла? Вмерла. Azért hiszem, hogy a Csabi így el kell tolni. Szerintem még két-három sávot fölveszünk. Что вы можете рассказывать об этих солдатах, которые здесь погибли? Я 40-го года, так. То мне не было, теперь когда мне 78 років, надо то те роки. То батьки, я тут виросла, я тут родилася, тут виросла. Ну то затемнило, то там видела, що то голови качалися мертвих. І кістки, і голову, швидко качалися, то ми носили туди в ліс, то там за камінням закладували ми, а то пак назад, то розвірка і пси розгрібали, назад то ся голови котили. Ясно. Марошу ми зараз посмотримо. І там теж є вбитих много, туди на верхові. Это мені полиция снизок. Нет. Вон и машик потом еще не пьет. Вон хидна вон это метве. Полгам штанок вон и керри вон и той. Да, ты ведь дрова вон сухо.